Тож, вітаю, мене звуть Олег і я займаюся продажем кавомашин. Я знаходжу в Німеччині гарні кавомашини, сервісую їх і потім пропоную українським споживачам. Звісно, кавомашини вживані, але вони після мого ремонту, я намагаюся цей ремонт зробити якомога краще. Для чого це все? Для того, щоб кожен на Україні міг посмакувати гарну каву, бо пити каву – це корисно. Тож, почнемо з того, що зробимо собі чашечку і посмакуємо. Приготую я собі сьогодні на гарній Юра кавомашині. Юра – це бренд, який виробляє, в принципі, найкращі кавомашини для дому. Для дому і, в принципі, для невеликого навантаження на роботі. Тобто, якщо у вас невеликий офіс або невеликий магазин, Юра якраз відповідь на запитання кавомашини для вас. Давайте ближче. Звісно, ці машини не дешеві. Ця вживана 21-го року коштує 27 тисяч, є в мене такі нові, коштують вони 64 тисячі гривень і, звісно, нові йдуть з гарантії. Вживані, як всі в мене кавомашини, даю місяць на перевірку, тестування, як працює кавоварчик. Так, тож, ми маємо еспресо і можемо починати наше спілкування. Наша свіжо приготована кавка дарує чудовий аромат. Якщо ми засипаємо гарну каву, гарна кавомашина її гарно виварить. Дарує чудовий смак, в якому є букет. Букет – це коли в каві ви відчуваєте декілька смаків. І плюс по дорогій каві, які не дуже зрозуміли з першого погляду. Дорога кава вирощується в природних умовах, оброблюється без додавання хімікатів, і ви отримаєте насправді собі натуральний напій. Бо кава – це є натуральний натуральна ягода, з якої потім виробляються кавомашиною ваші напої для кожного. І кожен може посмакувати. І подвійно приємно, коли ви розумієте, що ви отримаєте природні кислоти, корисні речовини у вас в стаканчику. Тож, якщо у вас гарна кавомашина, обслужена чиста, і ви купили гарну дорогу каву, цей комплект подарить вам здоров'я. Якраз кожен ковточок кави буде дозволяти вам отримувати і задоволення, і здоров'я просто в великому об'ємі. То не зря розповідають, що кава – це корисний напій. Ще глибше копати, то кава, що робить, вона дозволяє ДНК людини довше тримати форму, скажімо так. Отак простими словами, тобто коли ви п'єте каву, ви подовжуєте собі життя. Це отак максимально просто. Але, звісно, не варто брати дешеву каву, яка спалена, яка оброблена пестицидами, гербицидами і таким самим. Це такий вступ. Сподіваюся, було цікаво. Так, і почнемо з тих кавомашин, які маю в наявності. Почнемо з кавомашин, які для людини, яка просто хоче собі кавоварку. Тобто багато людей не углубляються в це питання, просто хоче кавомашину, яка буде довго слугувати, яка потребує мінімум обслуговування, і це DeLonghi. Зараз ми йдемо до стелажу з цим брендом. Давайте отак трохи оглянемо взагалі цей весь стілажик здаля, щоб було все видно. Оце мій вибір кавомашин DeLonghi. Я конкретно ці моделі обрав, тому що вони вартують своїх коштів, дарують максимум технологій за одиницю ціни і будуть довго і легко слугувати своєму господарю. Стартова моделька DeLonghi в моєму розумінні – це моделька Magnifica S, вона сучасна, вона наразі виробляється, всі запчастини на неї існують, з ремонтом у вас в майбутньому проблем не буде. Тож, конкретно ця модель, що маємо? Еспресо американо одним натисканням, пінення молока через боковий носик або цей носик для подачі гарячої води. Бункер зерна, бункер, вхід для меленої кави. Тільки одна промивка декальцинація. Звісно, заварний блочок на ваш смак можна знімати, мити десь раз на місяць буде достатньо. Не забувайте викидати сміття. І так то все. Регулятор помолу в бункері зерна, а це в нас регулятор міцності. Натискаєте кнопочку, готуєте собі каву. Все просто, все легко. Таких машин маю декілька. Давайте всі передивимося. На ціночках справа в куточку рік випуска, зліва пробіг в тисячах шишок. Тож маємо сріблясту 20-го року 6700,
чорненьку 18-го року 12 тисяч і ще одну чорненьку 19-го року 6 тисяч пробігу. Плюс, десь бачив, ага, є ще срібляста за 8500 і біленька за 9. Тож, по суті, маємо скільки? 5 варіантів. І плюс отакий варіант, покращений, можна сказати. Це модель Authentica, в неї сенсорний дисплейчик вже, можливість готування допіо надміцної кави одним натисканням. Вона 19 року, 7000 пробігу, 9500 її ціна. З особливостей бачок з водою знаходиться ззаду. Під бачком знаходиться основна плата кавомашини. Тож, якщо бути обережним, слугує довго, якщо не обережним, ну, ви розумієте. Але машина прикольна, вона вузенька. Якщо у вас невеличка кухня, ця модель вам дуже підійшла би. Далі наш народний бренд DeLonghi нас порадує кавомашинами з лати автокапучино. Починається все з моделі 15-го року Magnifica S Cappuccino. Вона має тільки один молочний напій, як то капучино, дисплейчик строчний, де словами пише пояснення і рекомендації, кнопочне керування. І, як ви зрозуміли, це є покращенням моделі Magnifica S з автоматичною молочною системою. На молочнику регулятор пінки або в крайньому положенні для продувки крутілка ця може вам допомогти. Тобто після кожного готування повертаєте в положення клін і ваша машинка продувається. Наступна Authentica Cappuccino, вона йде з стаканом, просто його зняв. Наразі 22-го року 7000 пробігу після серйозного ремонту, бо минулий власник був майстром. Так, далі, сучасні. Давайте глянемо. Це Magnifica Start модель. Взагалі полюбляю слово Magnifica, тому що ця модель дуже популярна і на основі їх існує багато там варіацій Smart, Start, багато чого, коротше кажучи. Що тут у нас? Така сенсорна велика панель керування, тільки один молочний напій, знову ж таки. Їхали на навчання, а я не розчитав зарядом. Та легко. Пішло? Так. Куди можна ставити? Ходіть десь. Звук виключений, то не проблема. Угу. Тож маємо дві таких сіру і чорну. Так, нагадаю, ще є отака бюджетна пропозиція, Primadonna S, вона 12 року, 20 тисяч пробігу, 8 тисяч. Не дивлячись на рік, працює нормально, але, звісно, свіжіші були б краще. Тут взагалі без питань. Тож, свіжіші у нас це Dynamica Plus, моделька з кольоровим сенсорним дисплейчиком, де як на телефоні, ви собі обираєте напій і вона його готує. Є дві. І плюс є у такому кольорі. Та, що зверху срібляста, вона є начебто моделлю більш високого класу, по суті відмінна трохи керуванням і молочником двошаровим, типу пластиковий пакет, скажімо так, тобто зберігає тепло, двошаровий. І в гарному стані Primadonna S Evo, тут монохромний дисплейчик і сенсорна панелька керування. Гарний повністю металевий корпус, той самий термомолочник і всього лише 1000 чашок зроблено. Технічно вона така сама, як Primadonna. Ні, це Primadonna S Evo, а технічно вона в нас як Dynamica Plus. Але, як на мене, виглядає так набагато солідніше і прикольніше, бо метал є метал. Так, перемогли ми DeLonghi. Давайте далі. Трохи є посейка для тих, хто полюбляє цей бренд.
З модель Pica Barista або з сенсорним дисплейчиком, або з кнопочним дисплейчиком. 9 і 10 тисяч. Xelsys Evo, тобто з того часу, коли Seiko було щось Seiko, надійна, з металевою рамою. От такі моделі, які і вагою своєю дозволяють вам зрозуміти, що річ потужна. І в сріблястому корпусі. В принципі, ціна на них 9,5 тисяч, 10 – це цінник, який можна обговорювати. Grand Barista за 8500, потім Cintiq за 4000. І Siemens, для тих, хто цікавиться брендом. Це, в принципі, достатньо така пластикова кавоварка з кавомолкою керамічною. Це все до того, що вона достатньо здешевлена, але цінник відповідає якраз цьому всьому. Функціонал лате капучино, будь-які напої, все одним натисканням. Але моделі бояться перепаду напруги в електромережі, і якщо так стається, дуже себе пошкоджують. І по іншим деталям вони теж достатньо ніжні, тому і недорогі. Тобто ціна повністю відповідає функціоналу. Якщо б ми рівняли з схожою DeLonghi, DeLonghi коштувало в 2 рази дорожче. То це не є просто так, бо DeLonghi машини зроблені на роки і легке користування. Siemens, на жаль, ні. Давайте перейдемо до моделі заводу Остерфрізма. Це Мілі, Нівона, Міліта, Юра. Моделі, які варять смачну каву, дуже приближену до ріжкових кавоварочок, які точно варто придбати, якщо ви кавоман. Бо крім Юра, інші 3 бренди обов'язково потребують промивання заварного блоку раз на тиждень і відсіку за ним, відсіку дренажного клапана раз на місяць. От так це все виглядає. Відкриваєте дверку, дістаєте заварний блочочок. І за ним є отака панелька. Її знімати обов'язково треба. Плюс 3 автоматичні промивки. Тобто ці машини до себе обслуговування потребують достатньо, але смак кави вам буде подарунком. Тобто ці машини реально готують так, як інші конкуруючі бренди технічно не хочуть, не можуть, коротше кажучи, не про то. Наша лінійка кавомашин для кавоманів починається з Міліти Бістро за 4500 9-го року. Така кавомашина, якій вже, розумієте, мене 17 років. Але якщо дуже хочеться суперсмачної кавки, варіант існує. Потім Нівона 8-ї серії 15-го року, 30 тисяч пробігу, ціна є 7500. Це такий гарний наступний крок, якщо ми будемо рівнятися з такою Мілітою. Далі, давайте по ціночкам будемо скакати. Міліта Поріста. Моделька для готування тільки кавових напіїв, еспресо американо. Але дуже свіжа. 21-го року 5000 пробігу, з сучасними технологіями. Тобто варта уваги, варта купівлі, так, 100%. Дві модельки середнього рівня, якщо ми беремо лінійку Міліт. Це Варіанза 17-го року, моделька з бункером на 2 типу зерна, які можна міняти. Тобто ви користуєтесь одним зерном, засипаєте його в великий бункер, а через бункер під ложечкою ви собі готуєте, наприклад, декафінат час від часу. Потім модель Пасіоне, все те саме, тільки без того фірмового бункера. Теж кольоровий дисплейчик, кнопочне керування, 12 напоїв. Дуже великий функціонал. Але ці обидві машинки мають вузький корпус, який збирає на собі плісняву і має погану вентиляцію. Що такі особливості цих машин? Так, Нівони. Нівони 7-ї серії – це такий оптимальний вибір кавомашини, яка все може, в якій всі є, і кольоровий дисплейчик, і передзмачування, і купа напоїв, і вентиляція корпусу в нормальному стані, і вони сучасні. Маю 769-х, скільки? 4 штучки. 20-го року обидві, 4 тисячі пробігу і 10 тисяч пробігу. Далі. Ще 8 тисяч пробігу і в цій 10 тисяч пробігу та 18-го року. То вибір є. Бо моделька популярна, маю гарну кількість. І біленька є, 15 тисяч пробігу 19-го року і 13 тисяч ціна.
Якщо ми керуємо нашими брендами трохи вище, давайте подивимося, що вона 8 серії, але вже ж сучасна. Це 821 модель в мене в сірому кольорі або 825 в металевому. В залежності від року пробігу ціни, цю сама з невеликим пробігом, вона 18 коштує. Потім 7 серія сучасна. Одна моделька 22 року, 10 тисяч пробігу, 15500. І ще одна з великим пробігом. 820, 20 рік, 20 тисяч пробігу, 12 тисяч порцій. Модель, яка все може, до варіації 7 серії додається готування одночасно 2 молочних напоїв, досить гарячих, до речі. Так, давайте. Далі у нас буде міліти барісти, машинки, які мають бункер на 2 типу зерна з автоперемиканням. Кольоровий дисплейчик, Bluetooth, сенсорне керування. Маю 3 штучки, 14 тисяч, 21 тисячу, 5 тисяч пробігу цієї машинки, але минулий власник не дуже обережно ставився до сенсора. Тут будуть сліди. От, якщо ви бачите, якщо ні, можу додатково скинути. От. Тому вона трохи дешевша. От. І 22 року в чорному кольорі 6600 пробігу. Давайте тепер до Мілі. Мілі той самий у нас завод. 5 серія, яка недорога сама по собі, як нова, так і вживана. І 6 серія 6350, 17 року, 10 тисяч пробігу, 13 тисяч її ціна. І сучасна моделька 23 тисячі коштує, 6160 в білому кольорі. 20 рік, 10 тисяч пробігу. Тут вже є Wi-Fi. Є продувка молочника, не знімаючи з стаканчика молочного, і багато напоїв. Тобто сучасна по всьому кавомашинка. Давайте повернемося до Nivon і подивимося. Що ми подивимося? Давайте 9 серію. Да. 9 серія представлена 930-ю, 20 року 10 тисяч пробігу. Тут більший корпус, більше бункера, інша система керування. От, але технічно вона дуже схожа до цих 8 серій. Тому і коштує не набагато більше. Або 970. Тут вже великий сенсорний дисплейчик, або керування таким джойстиком, молочний моторчик, модель, яка зроблена для домашнього або невеликого офісу навіть можна користуватися, але не забувати знову ж таки митий заварний блок і відсік дренажник. І модель вже точно для офісу, моделька 1030 18 року, 9 тисяч пробігу. От, тут вже дві, можна сказати, системи водяні, одна для кавових напоїв, одна для молочних напоїв. Плюс OLED-дисплейчик, який дуже чутливий, дуже яскравий, дуже великі бункера і круто готує. Машинка от якраз вже точно для офісу. Переходимо до моделі бренду Юра, які є вершиною ряду заводу Остефризма, там, де Міліта і Nivon ми тільки що переглянули. Кавомашини, які і гарно варять, і потребують для себе мінімум обслуговування, і слугують роками. Звісно, коли нові, вони досить коштовні. Знову ж таки, повторюсь, якщо ми беремо модель E8, нова коштує 64 тисячі гривень, можна взяти C9, моделька там трохи нижче класом, вона десь там 55, певно, щось таке, плюс-мінус. От, вживані коштують там 27-30 тисяч. Є в мене дуже цікава пропозиція, вона би коштувала 34 тисячі, в той пробіг 1300 порцій. От, якщо цікаво, можна звернутися. І ці машини працюють роками. От конкретно ця 2010 року. І ще в гарному стані, ще нормально готує. Звісно, електроніка вже час від часу дає там запитання, бо от перша частина, що з роками буде на ваших старих кавомашинах виходить з ладу, це плати. Волога з часом там збирається і машини починають глючити, бо контакт пробиває. То купуючи стару кавоварку, от будьте до цього готові, що ви будете мати клопіт. От. Але старі кавоварки, звісно, дешеві. Тобто конкретно ця там зараз би коштувала 9,5. Оці 30. В 3 рази різниця. Не просто так. Бо готують, в принципі, вони з поправкою на вік, плюс-мінус однаково. Якщо б ці було, допустимо, скільки тут 10-й рік, 16 років, я думаю, вона б готувала вже як ця. От. Але, звісно ж, свіжі кавомашини готують краще.
Тож, Юра, давайте з чого починається. За 10 тисяч 2015 року, така сама, як ми бачили на столі. Потім 2010 року, от як я казав, 9500. В принципі, це повний аналог той, що ви бачили на столичку. Більш свіжа в цій 20 тисяч пробігу, і я тут вже поставив капучинатор. Він, в принципі, може стояти на будь-якій, але річ дорога. Ця йде в комплекті з ним. Ця 13 тисяч коштує, ця 14 16 року з пробігом 8 тисяч. Це от сама свіжа з цього набору. Максимально свіжа, плюс ще й осучаснена, з виходом гарячої води на передньому носику. 17-го року, 14 тисяч пробігу, 21 тисячу вона коштує. Ну і це так-то модель J6, вона навіть має власну нумерацію. Переходимо повністю до сучасної лінійки. Є8 першого покоління, 15 тисяч вона коштує. Від сучасних відмінна конструктивом, тобто там і деталі внутрі інші, і рама інша. Ну, коротше кажучи, виглядає схоже, але сучасні все ж трохи інші. Ще одна, як ви бачили на столочку, варіація 22 року. Потім моделька Є8, вона зменшеного формату. 17 тисяч коштує, 20-го року 5700 пробігу. Там зменшений заварний блок, але технічно напої готує, в принципі, як Є8. Моделька з акцентом, якщо ви хочете собі бренд Юра, хочете молочні напої, але готові трохи пожертвувати смаком кави, бо вона готує все ж не так, як великі моделі. Потім моделька Є6, Є60. Вона в нас 18 року 12 тисяч пробігу, моделька з ручним піненням молока. Теж варіант непоганий для тих, хто хоче для собі великий заварний блок Юра, тобто велику порцію кави готувати, мати фічі Юра по готуванню кави, але по молочним напоям вона явно задушена. Це моделька першого покоління, тут тільки пінення молока є і капучино з молочних напоїв. Лишаються модельки для справжніх майстрів кавового світу, ріжкові кавоварки гарної якості. Ця 260 євро коштує, вона є новою, в принципі. Власник спробував, оцінив всі плюси і мінуси і вирішив її позбутися. А так, отут у нас водичка, група діаметром 58 мм, але власна, то там сита тільки оригінальні підходять. Якщо ми рівняємо з тими машинами, які є в супермаркеті, але коштують, звісно, набагато дешевші, ця на голову краща, але, звісно, ріжки гарні, краще будуть за цю так точно. Наприклад, Sail Elite Grace коштує 30 тисяч гривень. Тут вже серйозніше все, великий бойлер, гарний металевий корпус, по всьому гарна моделька. Тобто оце вже модель для справжнього домашнього барісти. Машини для бізнесу явно. Це Каоліка за 12 тисяч і Юра J7C 17-го року, ця 28 тисяч. Тобто Юра, яка готує великі порції з великою швидкістю. Тобто вона має великі бункера, правильні водяні системи, гарно пінить молоко, бо тут є такий самий молочний мотор, як на 970-й Нівоні. Дві кавомолки, все, що треба, все є в цій машині. Вона, можна сказати, максимально сучасна. Якби її ще великий сенсорний дисплейчик, то як на заправці повна варіація кавоварки була б. Є гарний вибір кавоварочок. Якщо щось зацікавило, звертайтесь, підкажу ближче, підкажу конкретніше, і кожну можна запустити, подивитися, як працює. Плюс маю гарну каву до цих всіх кавомашин, щоб ви знали, що ви смакуєте. Тобто кавомашина – це гарний крок, і гарна кава – це теж гарний крок. Їх треба об'єднати, і тоді ви будете смакувати і корисні напої, і головне смачні напої. Тож так, дякую за увагу, до побачення.